Літо – час для відпочинку. Хтось любить підкорювати гірські вершини, а хтось – ніжитися на теплому морському узбережжі. Обов'язково мова більшості відпочивальників – привезти з відпустки не лише гарні враження, а й шоколадну засмагу. Бо літнє сонечко щедро, незалежно від місця, огортає усіх своїми променями. Як правильно приймати сонячні ванни та чи безпечно це взагалі, розкажуть наші журналісти. У теплі літні дні красуні готові відмовитися від усіх нагальних справ, аби провести вільну годинку на сонечку заради золотавої засмаги. Серед любителів вітаміну Д і лілія кожну вільну хвилину дівчина насолоджується променями світила. У те, що вони можуть погано впливати на її шкіру, львів'янка не вірить і уже кілька років поспіль активно засмагає у літній період. Ви знаєте, я дуже люблю саме літо, через те, що літом можна отримати ці промінчики сонця. Я думаю, по мені також видно, як сильно я люблю загоряти. Багато хто каже, що загар дуже шкідливий для здоров'я, але я так не вважаю. Ну, потрібно, звичайно, використовувати спеціальні всякі засоби, і тоді все буде добре. На відміну від лілії, Оксана добре знає, що сонце небезпечне для шкіри, тому замість засмаги обирає прогулянки у затінку. Дівчина каже, бути смуглявою можна і не піддаючи свою шкіру шкідливому впливу ультрафіолету. До засмаги я відношуся негативно, тому що вона дуже погано впливає на шкіру. Я надаю перевагу таким засобам, як засмаги, як моментальна засмага. Ну, це такі засмаги, якщо тобі потрібно кудись піти, якась тебе важлива подія, ти можеш піти в салон краси, і вони тобі зроблять моментальну засмагу. Щоб розставити усі крапки над «і», йдемо до медиків. Що ж скаже про засмагу лікар-дерматолог, у якої за плечима 16 років стажу? Чи варто заради шоколадної шкіри цілими днями лежати під сонячними променями? Сонячні проміння, все-таки вони впливають згодно на шкіру, тому що вони старять шкіру, і надмірне сонцеперебування на сонці, воно все одно сприяє до того, що висушується шкіра, з'являються морщинки, з'являється сухість, з'являється гіперкератоз, яка, ну, перш за все, воно не викликає в нас краси, а навпаки, викликає те, що суха шкіра і недоглянута шкіра викликає процес, ми дивимося на жінку, і вона в нас більше старша викликає. Втім, і моментальна засмага може бути небезпечною. Відтак, якщо ж ви вирішили скористатися такими засобами, пам'ятайте, експерименти зі шкірою закінчуються погано. Щоб не стати жертвою неякісної продукції, навіть через такі дрібнички консультуйтеся з лікарями. Звичайно, що треба оберегтися, тому що це впливає і на структуру шкіри, і на структуру епідермісу. Знову ж таки, може приводити до старіння шкіри, до токсичної якоїсь зміни шкіри. Недаремно зараз виникає дуже багато алергічних проявів на шкірі. Це, знову ж таки, вплив неякісної продукції. Втім, навіть тут діє правило золотої середини, кажуть лікарі. Головне – знати час, коли сонце не надто активне і не нашкодить вашій красі. Найкраще вибирати, ясно, від зранку до 11 години, до пів 11. Дуже часто їздять з дітками, також питаються, від якого віку можу діткам перебувати на сонці. Значить, взагалі час від 8 до пів 11 дня і потім з 4 години дня – це час, який можна безпосередньо перебувати на сонці і засмагати. Якщо ж ви таки перезасмагали, в жодному разі не змащуйте шкіру спиртом чи маслом. Їх використання може нашкодити і уповільнити лікування опіку. Уникайте сонячних променів, поки опіки гояться, навіть з використанням сонцезахисних засобів. Звісно, засмагати чи ні – обирати вам. Але пам'ятайте, красива шкіра – це у першу чергу здорова шкіра. Юлія Янішевська, Сергій Хорсун. Правда тут.